Мы приїхали привітати наших воїнів з наступаючим Новим роком. Це волонтерський арт-десант. Ми їздимо вітати, щоб підтримати наших хлопців і сказати їм велике дякую за те, що вони тут. З наступаючим Новим роком. І все буде у нас добре. Ви військові українські, пишете новітню історію України і стверджуєте взагалі наявність такої держави. Тому що все те, що поки що в тилу робиться в Україні, в державі, це щось дуже сумнівне все. Тут, мені здається, більше українства, більше гідності, честі, ну і більше самопожертви, звичайно. Ну і крім того всього, мало акторів приїжджає до вас на Новий рік. Чи взагалі до солдатів, от 30-го, 31-го, 1-го. А ми вирішили от Новий рік відзначити і зустріти тут, на Донбасі. Приїхали хлопцям багато, що треба? Треба підняти дух, Новий рік на носі, все буде кльово, хлопці. Ми раді з того, що ми нарешті таки приїхали. І от новий захід із заходу на схід. А як ти підеш на війну за свою рідну?